Світлана Зінов'єва пише ікони. У неї 8 дітей. Найстарший – 19, наймолодшому – 2 роки. 6 дівчаток і 2 хлопчиків. Каже, дівчат більше, тому хотіла б ще сина. Для мене навіть 8 дітей – це... Звісно, як от 1 і 2. Я не чувствую, що в мене їх багато. Нині для дітей Світлани та малечі інших іконописець, які працюють у Сурсько-Литовській церковній майстерні, благодійники привезли подарунки. Так як у нас школа і іконописі в нашому регіоні, в Дніпровському районі, така одна, тому ми сюди і приїхали. Ми знаємо, що тут працюють і вчаться мамочки, у яких багато діток. Поэтому, ну, в общем-то, мы уже заранее договорились о возрасте этих деток и привезли теплую одежду для деток. Ну, естественно, сладкие наборы от депутата областного совета, от Никиты Касьянова. Церковно-приходській художній школі у Сурсько-Литовському вже 12 років. Тут навчаються понад 80 дітей. А у майстерні художниці пишуть ікони, які розходяться по усіх храмах Дніпра та домівках мешканців регіону, говорить керівниця закладу Олеся Чернета-Гаврилюк. За це час у нас були виставки і в частних галереях, і за границей у нас в США теж була виставка. Дітки вчаться творчеству, вчаться рисувати красоту, створювати її, цінити її, вчаться доброті. Наступного разу благодійники збираються приїхати сюди з пензликами та дровами. Адже саме цього майстерня та школа зараз потребують найбільше. Галина Гусак, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».